Усіх, вітаю вас, на своєму каналі. Справи поступово рухаються, ви знаєте, що заважає, щоб вони швидше просувалися. Але поки що є, тобто, вийшов, на полювання знову. Потрібно працювати, треба заробляти. Може це посібником відео стане, колись. Предмети, не повторюються. Життя продовжується. Я ніч трохи поспав, вранці були вибухи, і спати більше не хотілося. Поки що, слава Богу, вижили. Підписуйтесь на канал. Усім доброго дня. Не дивлячись на тривожні години. Вітаю з незламного Харкова. Усе буде Україна.
здав гусятницю, чугун, колись була у когось, на хозяйстві, тепер її нема. Температура. Зранку прохолодно, сонячно, дождів поки немає. Ось мені залишили макулатури у Салтівській крамниці. Кажуть, щоб ще підходив. Дякую їм. Салтівка, вітаю. Шановні, ну сьогодні заробив трохи, 106 гривень, думаю нормально, за ранок, як вважають підписники та гості.